Скоро на 1+1. Зараз, як ніколи, ти не один. А як ви знайшли Айран від Яготинського? Як пережити цей день? Як залишатись у тонусі? Освіжитись. Рецепт бадьорості. Кавказський рецепт бадьорості. Айран – кавказський рецепт бадьорості на кожен день. Шукаєш корисні продукти? Шукай Яготинське. Турецький йогурт – це смачна альтернатива заправка. Закваска Про – смачний продукт з додатковим білком. Геролакт – смачний напій для здоров'я родини. Яготинське – саме те, що ти шукав. Матусю, будь-то знову алергія. Дошкуляє алергія? З алергією звичайний день. Справжнє випробування. Спробуй Едем. Едем сприяє усуненню чхання, сльозотечі та закладеності носа. Що важливо, не викликає сумливості. Едем. Відчуй життя без алергії.